У період новорічно-різдвяних свят Тернополем курсуватиме нічний громадський транспорт. Тролейбуси їздитимуть по одній одиниці транспорту за маршрутами 5 та 11, які охоплюють всі мікрорайони міста. Кожних 40 хвилин тролейбус прибуватиме на зупинку. Також їздитимуть і маршрутні таксі у різні мікрорайони Тернополя. Якщо нововведення буде вигідним і пасажирам, і міській раді, нічний транспорт працюватиме постійно, але за вищими цінами. Найкоротший час – це буде десь до четверга, до 24 числа, 24 грудня. Ми вже зможемо на сайт міської ради подати інформацію, власне, які маршрути, яка кількість, по яких маршрутах і в якій кількості будуть курсувати автобуси. Ну, зрозуміло, що віддалені мікрорайони – це Золотогірська, це Пронятин, це Новий Світ, це Березовиця, однозначно, що туди будуть по одному, по два автобуси курсувати. І я думаю, що якщо ще будуть курсувати також тролейбуси, маршрути 5-й, 11-й, то ми практично і фактично охопимо всі мікрорайони. Звичайно, що доведеться людям трошечки довше їх чекати, але я думаю, що в новорічну ніч не дуже хтось буде поспішати, тому кому не захочеться йти пішочком чи користуватися таксі, то я думаю, що він однозначно дочекається на зупинці того транспорту, де він під'їде додому якнайближче. Ціни в новорічні ночі, ціни в різдвяні свята не будуть вищими, тому що є рішення виконавчого комітету, є тариф затверджений сьогодні діючий, це в маршрутному таксі 3 гривні, в автобусах, які курсують те, що ми називаємо соціалки, а правильно, звичайний режим руху, 2 гривні 50 копійок, і в тролейбусах гривня 50 для студентів, гривня, от такий тариф, який сьогодні діє, такий і буде діяти. Змін жодних поки що не планується. Які будуть курсувати поза різдвяними святами в нічний час, зрозуміло, що зараз готуються розрахунки на цей тариф. І буде однозначно також доведено через рішення виконавчого комітету, через сайт міської ради і ЗМІ цей тариф.